Доброго дня, я вас вітаю. Сьогоднішнього дня, сьогоднішнього року заняття у нас будуть українською мовою. Я родом з України, але вимушена зараз жити у Німеччині через війну в Україні. Тому, я думаю, буде правильно, якщо я хоч своїм каналом, це не так важко, це не так багато, але я зможу допомагати і розповсюджувати українську мову у світі. І той факт, що раніше здавалося, що у російська мова найпоширеніша мова, це вже, надіюся і сподіваюся, що буде вже не так. Тому стараємося, намагаємося розмовляти лише українською мовою. Вона не надто важка. Я думаю, що ви мене зрозумієте. Особливо у нас малювання, тут нічого такого важкого немає. Фарби ви повторюєте, але на слух, той, хто не знає української мови, той буде звикати. Тому що українців все більше і більше стає, незалежно від того, народилися українці десь чи ні. Так, добре. Беремо червону фарбу. Ми будемо зараз малювати квіти у скляній вазочці. У ній вода тут. Саме складне буде, найскладніше, це те, щоб намалювати водичку. Але це не так важко. Тому беремо червону фарбу, змочуємо пензлик у водичку. І спочатку ми намалюємо квіточки, які у нас тут зверху, тюльпанчики, а потім вже все остальне. Дивіться, ми беремо червону фарбу і малюємо. Приблизно у нас половина буде уходити туди на квіти, а половина на вазочку з листячком. Тому візуально ви собі діліть листок вертикально пополам, ну, вертикальний листок, але отак по горизонталь пополам. І малюємо. Малюємо не важко. Лише кінчиком пензлика старайтеся не сильно давіть на пензлик, щоб... Пензлик – це кісточка, хто не знає. Щоб у нас була тоненька лінія. І ми по формі ось так його проводимо. Спочатку ми їх намалюємо, намітимо. Скільки у мене їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім тюльпанчиків. Один сюди вверх піде. Другий тут буде. Точніше, третій. А четвертий десь приблизно тут. Бачите, вони як шахівниця в такому порядку. Сюди. А тут ми зробимо, бачите, вони два поруч. Спочатку ми один намалюємо. І за ним ховається ще один. Ось так. Сховалися два. Братик і сестричка, мабуть. Так, добре. Беремо ще червону фарбу і замальовуємо по формі. Дивіться, обов'язково. Тут уже можете нажимати на пензлик, як вам подобається, але по формі. Небагато води і небагато фарби. Це ви розумієте. По формі завертаємо. Далі. Тут і так кожну квіточку, кожен тюльпанчик. А тут ми спочатку цей наш перший малюємо, тільки побільше фарби, бо я ось додавала багато води, а виходить, дуже її занадто багато. І дивіться, один я намалювала, а позаду нього буде ось так завертатися. Ось так є. У нас два. Скільки у нас вийшло? Сім квіточок. Добре. Тепер ми вимиваємо пензлик. Беремо блакитний колір, світлий. Можливо, у вас просто блакитний. Якщо немає його, то вже синій можете брати. І ми проводимо ось тут. Стараємося
Донизу. Проводимо таки висоту нашої вазочки. Далі. Зверху ми проводимо донизу. Можете тоненьким пензликом, можете цим, але тоненько кінчиком малюйте. І знизу завертаємо. Далі. Зверху ми закриваємо. Получаються такі еліпси. І дивіться, от ми зробили, так? Тут ми не будемо показувати еліпс. Він є, але ми його не будемо показувати. Він буде ось тут наполовину. І сюди. Ось так. Є. Добре, це ми зробили. Далі. Вимиваємо, поки пензлик. Нам блакитний колір зараз не потрібен. Нам потрібен зелений. Беремо зелений колір, фарбу. І дивіться, у нас квіточки в різні сторони, так? Наприклад, від цієї квіточки вона лінія йде сюди, але не до краю, не до самого низу. Дивіться, до квіточки вона доходить, але тут не до самого низу. Тут все ж таки скло. Скло має товщину, скло це стекло. Скло має товщину, тому донизу квіточка доходить, але тут основа, тому не до самої лінії. Сюди лінія піде. Головне, слідкуйте за фарбою, щоб не були ось сухі лінії. Ця квіточка, наприклад, сюди максимально цікавіше. Не просто хрестиками ось так, да, накидати, а максимально природньо. Дивіться, ось ця квіточка. Значить, нам треба тюльпанчик обов'язково, щоб вона влізла сюди у овал, цей еліпс. Значить, ми її ось так трошки її згинаємо. Далі. Тут ці квіточки. Скільки у нас квіточок, стільки і має бути наших зелених. Ця лінія тут, вона до прикладу піде. Ой, приберемо. Але вона ж тут є, значить, ми десь її тут покажемо. Ось вона буде, наприклад, ти. І ця квіточка, наприклад, вона тут є зелена, а десь у нас тут виходить. Ось так. Є. І так у кожної квіточки є своя лінія. Добре. Тепер ось у нас є вазочка, так? Це край, верх нашої вази. Тепер ми зверху сюди йдемо, ведемо лінію, нажимаємо, можемо нажимати на пензлик. Обов'язково це листочок ми малюємо. Він обов'язково має входити в цю лінію, в цю блакитну, щоб не вийшло так, наче у нас квіточка через скло пробивається. Вона має заходити сюди. Ось вона туди зайшла. А з цієї сторони також само, через куточки. Через куточок, наприклад, овалу. І тут невеличкий, наприклад, листочок. Можливо, він ось так буде. Трошки кругом тюльпанчика обходить. Є. Можливо, захочете додати ще якісь листочки. Наприклад, тут, можливо, якийсь листочок буде. Можливо, десь, ну, тут можна додати. Наче він так трошечки обходить. Це ви можете подивитися, як вам подобається, які листочки, куди у вас будуть дивитися. Наприклад, ось тут трошечки пусто, трошки хочеться більш зеленого. Небагато, трошечки ось так і добавили є. Далі, тепер беремо блакитний колір. І дивіться, ми коли малювали з вами нашу вазочку, то у нас
лінії зелені. Зелені поперекривали наш блакитний колір. Тому ми беремо блакитний колір і потрібно навести, що водичка, що ця лінія, вона ближче до нас знаходиться. Перше. А задня – ні. Задня лінія хай перекривається. Ми наводимо лише передню, тому що ця лінія ближче до нас. І тут зверху ми теж наводимо цю блакитну лінію. Ось так є. Тепер вимиваємо кісточку і водичкою обережно, обережно. Ось тут у нас є фарба, да, свіженька на цій середній лінії. Тому ми беремо її трошечки і розтягуємо. Небагато. У нас має бути вода, ми малюємо воду водою. Як би це так надзвичайно не звучало. Але ось ми підбираємо трошки голубенького звідси, і фарба стікає потрошечку по мокренькому. Тут також, наприклад, додаєте трішечки водички між нашими зелененькими полосочками. Ми змочуємо водичкою все обережно. А тепер трошечки напускаємо голубенького. Коли у нас все мокреньке, ми трошки беремо водички і на цю блакитну лінію ми додаємо води. І воно стікає, бачите? Там, де у вас не змочено, фарба туди не потече. Лише там, де ви змочили, вона потече. Ось так. І, можливо, цього можна ось тут знизу також цю лінію підвести трішечки. І щоб її розтягнути, беремо чисту водичку і трошечки її розтягуємо. Чому я додавала фарби? Тому що по-сухому важко його розшувати. Тому я трішечки його освіжила. І все, і плавний такий перехід ми отримали. Є. І ось це дуже просто, правда? Нічого складного. Просто ви навели контури вазочки вашої, потім тут намітили, де у вас водичка буде, лінія, да? Так, цей середній овал. Змочили водою між зеленими листячками, стебелючками, і трошки додали просто звідси ж нашу голубу блакитну фарбу. Далі. Тепер ми беремо водичку і змочуємо тут. Але змочуємо тут ми по вертикалі, так? Ми з вертикальними лініями, а тут ми більш горизонтальними. І крапельку, трішечки, зовсім трішечки, десь місцями ось так голубеньке показати, наче як трішечки хвильки такі. І візьмемо білу фарбу. І білою фарбою також більше тут буде білої. І ось цю лінію задню ми теж додаємо, тобто, щоб вона не була така яскраво блакитна. Ось так. І по зелененькому трішечки можна. Так, є. Якщо у нас розтікається трішки, ось біленький, він тече. Нехай тече. Ми просто підведемо цю лінію і хай він там собі тече. Добре, отак у нас є водичка. Тепер ми можемо за бажанням, наприклад, можемо білу фарбу взяти і ось тут трішечки розташувати наші границі. Ці края, щоб не були вони такі яскраві, прям не різали око, але доходимо до низу. І тут трішечки ось так між ними. Все. Так, тепер ми повернемося до наших тюльпанів. Ой, вибачте, захворіла, тому і голос сів трішки, чихаю. Так, далі. Ми беремо фіолетову фарбу. Червоний дуже добре поєднується з фіолетовою фарбою або з темно-синьою. Якщо у вас блакитний, то він не зовсім підійде. Але, ну, можна, наприклад, якщо у вас немає ні синього, ні блакитного, ну, хоча ми ж вазочку малювали, так, можна використовувати, наприклад, зелений також поєднувати з червоним, ну, краще фіолетовий.
Ми фіолетовою фарбою проводимо ось так полосочку по краю. Тут маленька червона полосочка має залишатися з правої сторони. Це ми показуємо з вами власну тінь. І звідси на кожний тюльпанчик ми показуємо. Далі ми будемо малювати складніші тюльпани, але поки такі. Дивіться, ось тут у нас дві квіточки перекривають. Ми не можемо власну тінь ось так намалювати, да, на цьому. Тому ми показуємо лише падаючу тінь від першого тюльпанчика. Тобто ми перший тюльпанчик обводимо. Виходить, в іншу сторону. Ось так. Це власна тінь. Скрізь ми намалювали власну тінь. А ось це темненька, це падаюча тінь. Ну так, вони між собою зв'язались. Тепер беремо червоний знову. Червоний колір. Беремо і по нашим фіолетовим лініям ми червоненьким. Але трошечки заходимо в різні сторони. Не більше, ніж на половину квіточки. Фіолетовий зробить свій колір, свою справу зробить. І буде відчуття, якби не буде видно, що це фіолетова прям така фарба, але буде відчуття тіні, власне тіні об'єму. І цю ми теж розтушовуємо ось так. Я швидко працюю, бо якщо буду дуже занадто довго вимальовувати, то, можливо, не кожен зможе за мною повторити. І та і часу дуже багато займе. Тому я малюю так, як зможе кожен намалювати. Нічого складного. Але якщо у вас є бажання намалювати більш детально, то так, ви можете більше дивіться, більше червоної фарби. І тут розтушовуєте. Сюди трішечки, наприклад, додавали. Потім вимиваєте пензлик і чистим розтушовуєте тут, між червоним і червоно-фіолетовим, сюди ближче. Тут акуратненько можна додати. Ну, і ще дивіться, тепер далі. Беремо червону фарбу, нам потрібно показати ще один листочок поруч. Ось так. Ми на кожній квіточці ми в сторону ось так паличку малюємо і по формі замалюємо. В сторону і сюди. Можна з різних боків, можна з однієї. Можна з одного і з другого боку, наприклад. Так. Тепер вимиваємо пензлик, беремо білу фарбу і з лівої сторони ми малюємо бліки. Блік – це коли у нас сонечко світить в цю сторону і світиться у нас квіточка. Тепер нанесли білу фарбу, тепер ми вимиваємо і максимально можна трішки навіть обсушити. І ми повне це біле світло, ми не трогаємо повний блік, ми беремо лише за крайочки і отак по чуть-чуть тільки трошечки розтушувати, щоб не сильно. А повний світло, блік, він залишається. Далі змиваємо. Тепер цю квіточку за края. Лише ось тут край. Тут край трішечки ось так розташовуємо. Потихеньку, акуратно. І тут проводимо. Ось так. Є. Далі. Так, це основне ми зробили. Ну, дивіться, можливо, ось тут трішечки розтушувати, наприклад, більше червоного додати. Є. Тепер беремо, нам потрібно намалювати стіл. Стіл ми беремо фіолетову, можливо, фарбу. І проводимо ось тут полосочку. І старайтесь візуально з цієї сторони на однаковій відстані також тут провести. Тепер ми проводимо під вазочку, не від краю, трішечки менше. Обводимо вазочку і тут ми отак з'єднуємо по вертикалі. Тепер ця лінія і сюди вона десь приблизно. Ось так піде.
Це у нас буде максимальна тінь. Ми її горизонтально замальовуємо. Є. Вимиваємо фарбу. Беремо блакитний колір і замальовуємо ось тут блакитним. Є. І по фіолетовому також обережно. Якщо сумніваєтесь, можливо маленькою кісточкою, пензликом або ж обережно по формі. Так, є. Ось так у нас. Тепер потрібно з цієї сторони. З цієї сторони ми вимиваємо, беремо біленьку фарбу і білою. Чистою водою не рекомендую, тому що можна водичкою, але листок ви зіпсуєте. І ми трошечки заходимо на блакитний, набираємо на пензлик блакитний колір і сюди ми його розтягуємо. Ось так. Можливо, цю лінію варто замалювати блакитним кольором. І трішечки його розтягнути, щоб не така була різка лінія. Отак. На цьому наш онлайн-урок завершено. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли, намалювали. І, почекайте. І ще жовтим. Жовтим ми беремо і звідси, з цієї сторони, ось тут жовтенькими, з лівої сторони показуємо. І тут на листечку. Це сонечко. І тут жовтеньким. Воно дуже важливе. А з іншої сторони ми візьмемо темно-синій колір. Синеньким. І сюди. Можливо, трішечки фіолетово, якщо синій його мало. Трошечки в тій листочок. Ну, якщо він так тече, якщо йому так хочеться сюди далі, ми його спустимо. Візьмемо більше зеленої фарби і спустимо його нижче. Ось так. І все, і на цьому точно вже урок завершений. Все, до побачення, до наступного уроку.